І малі, й дорослі з нетерпінням чекають новорічної ночі, загадують бажання та вірять в чарівну казку. Саме до такої казки потрапили жителі Покровська, які прийшли на святкування до головної ялинки. Тут на гостей чекала справжня подорож країною чудес. Працювало безліч локацій, де ласунів частували, сумних розважали. А тим часом на сцені відбувалась цікава розважальна програма. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Курантів під міською ялинкою разом з рідними та близькими 2020-й зустріли чимало жителів Покровська. Раділи покровчани гарному настрою та дивовижній по-справжньому новорічній погоді. Адже пухнастий лопатий сніг створив неймовірну святкову атмосферу. Цієї ночі хотілося тільки співати та танцювати. Сьогодні дуже хорошо, сьогодні ялка красива і вся світиться, сьогодні дуже хороший концерт. Сніг пішов, котрому дуже всі чекали. Праздник прекрасний. Всім хочеться пожелати здоров'я, щастя, щоб в сім'ях було благополуччя. Дякую, дуже добре. Праздник для сім'ї, для удовольствия всегда. Это семейные праздники. Спасибо, что у нас город процветает. Процветает действительно. Спасибо большое. Да, все класс. Самое лучшее поздравление от Покровска. Любим вас, уважаем. Мира и процветания вам. Всех с Новым годом. Все хорошо. Концерт дуже спасибо. Гарний. За погоду, за атмосферу, за елку. Все прекрасно, все хорошо. Хорошее настроение. Спасибо. Главное, хорошее настроение. Будет и елка, и концерт, и все. Самое лучшее впечатление, самое лучшее настроение. Все самое вообще шикарное, самое хорошее. Спасибо Трибушкину, что сделал такой Новый год. Спасибо вам большое, что вы есть. И что такой прекрасный вечер, прекрасная ночь, прекрасный Новый год. Поздравления было самое красивое. Ну, я как шахтер, я очень все красиво. Спасибо вам большое. Прийшов з сім'єю, внуки, діти. Свято гарне, погодка соответствує. Настрій гарний. Все добре. Спасибо большое за мероприятие. Очень все понравилось. Желаю всем в новом году, чтобы мышка подарила всем счастья, здоровья, благополучия, мира, добра. Я прийшла со своей сім'єю, з дітками, з бабушкою, з мамою, з папою. С друзьями. Ночью красиво смотрится, вся блестит. Спасибо. Протягом всієї ночі гостей свята пригощали гарячим чаєм та глінтвейном, а ті, хто змерз, могли погрітися біля вогнища, яке палало аж до самого ранку. Крім того, бажаючи порозважатися, мали можливість взяти участь у різноманітних конкурсах та отримати гарні призи. Від імені народного депутата України Руслана Трибушкіна і від себе особисто привітала всіх покровчан і гостей свята з Новим роком виконуюча повноваження міського голови Ірина Сущенко. Наш город поменялся в лучшую сторону. Он стал чистым, благоустроенным, цветущим. Но еще предстоит очень многое сделать и в будущем году. И только благодаря поддержке всех жителей Покровска у нас все получится. Они такие активные, инициативные. И я верю в то, что Покровск станет стабильным, развивающимся городом в 2020 году. Привітання з Новим роком звучали не тільки від організаторів свята, а й від артистів, які приїхали порадувати покровчан цієї ночі. Улюблена всіма група «Степ» зі своїми хітами кілька годин радувала покровчан професійним вокалом. Потім розважальну програму продовжили творчі колективи Покровська та Покровського району. Гості свята взяли участь у безлічі вікторин та конкурсів і, звичайно ж, у винагороду отримали приємні подарунки. Всі, хто прийшов у новорічну ніч на головну площу міста, отримали колосальне задоволення та масу позитивних емоцій. Чудовий. Сніжок взагалі супер, ніжданчик. Клас. Бажаю радощі, тільки радощі, ніяких сумнівів в цьому році взагалі. Ніяких. Всім большое спасибо за праздник, за таке мероприятие.
С Новым годом! Снег — это вообще, это как подарок новогодний какой-то, просто все очень круто. Я, конечно, из другого города, из Запорожья, но я желаю всем, всему Покровску, всему-всему, и всей вашей области только здоровья, только счастья и благополучия. Мне елка нравится ваша, прикольная очень. У нас не такая, у вас очень необычная, оригинальная, самая необычная, наверное, в Украине. Я очень счастлива. И поют очень весело. Столько людей у вас, я даже не ожидала. Мне очень все нравится. Очень весело, очень круто. Да, ты классно речила. Вообще Покровск молодцы. Елка просто классная. Мы все время ходим еще до сегодняшнего празднования. Все время ходим на нее и смотрим. Все очень красиво, бесподобно, празднично. Все хорошо, все отлично. В общем, с хорошим настроением пришли. Все хорошо, еще и погода хорошая. Вообще супер, класс! А як вам наша ялинка, красуня? Шикарная, світиться, ідеальна. Аж до ранку гості свята співали пісні та водили хороводи навколо красуні ялинки, вітаючи один одного зі святами. Замечательное настроение, в принципе, людей много, эмоции также переполняют. Хотелось бы пожелать мира, мирного неба над головой, да, чтобы все закончилось. В первую очередь здоровья, благополучия, успехов. Ну, всего, чего желает, чтобы всего было самого наилучшего. И такой же красивой, яскравой елки, как в нашем городе. Настроение у людей все хорошее, прекрасное. Мира, добра, благополучия, радости, здоровья прежде всего. Всем желаю счастья, здоровья, чтобы был мир в этом году, чтобы все было хорошо. Самое главное – здоровье. Я хочу, чтобы в городе Покровск были все мечты, как, например, этот снег, который выпал только сегодня и именно в Новый год, в полночь, прям в самый канун Нового года. И это очень круто. Я желаю счастья и здоровья. И хороших оценок маленьким деткам. Добра, тепла, хорошего настроения. Всегда, в любую погоду. Терпения и удачи. Процветания мира. Благополучия мира и процветания. И самое главное, чтобы в каждой семье было согласие, любовь и понимание. Все плохое оставить в прошлом году, как уже, наверное, все оставили, а все хорошее, чтобы было, ну, как говорят, самое главное, чтобы было здоровье, удача, любовь, успех. І яке ж свято без головного героя новорічної ночі – Діда Мороза? Звісно, його були раді бачити всі. Загадували бажання навіть дорослі. А малеча розповідала дідусеві вірші та фотографувалася. Я желаю людям щастя, здоров'я, удачі і благополуччя в цьому году. Протягом усієї ночі поблизу міської ялинки люди веселились від душі, щиро дякували організаторам свята – Покровській міській раді та народному депутату України Руслану Требушкіну. І насолоджувалися чарівною атмосферою, в яку поринули з головою. Новорічна ніч цього року була схожою на дивовижну чарівну казку. Тож нехай таким самим яскравим та щедрим на гарні події буде і увесь 2020 рік.